За перше півріччя цього року на Тернопільщині, порівняно з відповідним періодом минулого року, обсяг промислового виробництва зріс на 2,4%, сільськогосподарського – на 5,3%. Зростають обсяги експорту продукції. Якщо подивитися на експорт продукції, то у нас змінилася структура експорту продукції. Суттєво нарощено експорт продукції сільського господарства. Зокрема, виріс експорт мороженого м'яса, який йде до Російської Федерації, виріс суттєво експорт зернових культур. Зернових, до речі, експортовано цього року завдяки тому, що є свої зерносховища на 15,5 мільйонів доларів США. Приріст є у 44 рази по експорту продукції. Вивчаємо питання про, знову ж таки, будівництво такого кооперативного за рахунок господарств в області одного із сучасних молочно-переробних заводів, які виробляли конкурентоспроможну продукцію, виходили на зовнішній ринок. Ми перевірили з вами всі чотири заводи, які виробляють сири, і ми бачимо, що сири не тої якості. Тому що виходити на зовнішні ринки, ми повинні виробляти якісну конкурентоспроможну продукцію. Не в повній мірі в першому півріччі вдалося реалізувати завдання із залучення інвестицій у тваринницьку галузь, визнає влада області. В результаті продовжується спад виробництва м'яса у господарствах Кременецького району, де виготовили лише 2 тонни м'яса, Підгаєцького – 6 тонн, Шумського – 13 тонн, а також у господарствах Бережанщини, Монастирищини, Борщівщини. Поголів'я великої рогатої худоби скорочується у Зборівському та Кременецькому районах. Найнижча його чисельність у Гусятинському, Кременецькому і Підгаєцькому районах. Якщо подивитися на чисельність поголів'я великої рогатої худоби, то потрібні шукати відповідних інвесторів і відповідну базу, і забезпечувати поголів'я по Гусятинському, Кременецькому, Підгаєцькому, Заліщицькому, Шумському, Борщівському, Бережанському, Монастирському районах. Це в першу чергу, тому що там є переробні заводи, і відповідно вони потребують відповідної і молочної продукції, і відповідно можуть бути завантажені виробничі потужності наших м'ясопереробних заводів. Поменшало на Тернопіллі і свиней на 3% за півроку. Зменшилося їх поголів'я у 12 районах. Проте до кінця року, каже Василь Гецько, за рахунок реалізації інвестиційних проєктів, поголів'я свиней на Тернопільщині збільшать.